Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова, і ми починаємо наш випуск новин. Сьогодні близько 10 ранку до канцелярії Миколаївської облдержадміністрації надійшов лист невідомим білим порошком. Чиновники про знахідку сповістили поліцію. На місце події відразу прибула слідчо-оперативна група, експерти-криміналісти та рятувальники. Правоохоронці встановили, що у конверті, окрім порошкоподібної речовини, знаходився ще аркуш паперу з написом далі цитую. «Требуем прекратить политические преследования нашего лидера Михаила Саакашвили, или конверты с вирусом Марбурга будут у каждого, кто препятствует ему». Кінець цитаты. Наразі конверт вилучили та направили на експертизу. Відомості за вказаним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, попередньо за ознаками частини 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Сутринанство», що карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на строк до 4 років, але після отримання висновків експертизи можлива додаткова перекваліфікація подій. І далі до подій. Як запобігти виробничому травматизму? Чи реальні фінансові плани комунальних підприємств на наступний рік? Це лише частина питань порядку денного сьогоднішнього засідання Миколаївського міськвиконкому. Усього їх розглянули 36. Розгляд першого питання, що стосувалось виробничого травматизму, лише статистичними даними не обмежилось. Запитання розпочались, коли доповідач, директор департаменту соцзахисту населення Сергій Бондаренко, озвучив факт збільшення кількості нещасних випадків на виробництві. Минулого року їх було зафіксовано 43, цьогоріч на 4 більше. Що буде зроблено, аби кількість виробничого травматизму зменшилась? Державна служба праці осуществляет контроль жесткий со штрафными санкциями. Мы совместно эту работу проводим, участвуем в комитетах. Ну и, говоря, мы контролируем уже те недостатки, которые были выявлены, чтобы они были в полном объеме устранены. Згадали трагедію в одній зі стівідорних компаній, коли від отриманої в робочий час травми загинув докер Ігор Церуш. Компанію досі не покарано. Родина загиблого отримала допомогу лише від держави. Стівідорна компанія зайняла абсолютно таку позицію, на наш погляд, нехорошу. Тим не менше, совмісно з Держпрацею, случай був розслідуван і признан як случай, зв'язаний з производством. На сьогоднішній день Цирушу, сім'я Цируша Ігоря Олександровича виплачено, в соответствии з законодательством, 168 тисяч гривень. І жодної гривні від роботодавця. Важелі впливу влади на такі підприємства – лише нарахування штрафів. І ті, за словами чиновників, можна оскаржити в суді. Члени міськвиконкому підтримали проєкт рішення щодо атестації робочих місць зі шкідливими умовами праці з одним «але» – контроль за такими підприємствами зробити більш суворим. На обговорення фінансових планів комунальних підприємств викликали всіх керівників КП. Економісти запевняли, що всі 26 наданих на розгляд міськвиконкому планів реальні. Члени міськвиконкому зацікавили закупівлі через систему «Прозор». Сам проєкт рішення про положення, про проведення торгів комунальними підприємствами товарів розміщено на офіційному сайті нашому для ознайомлення, тобто з ним вже сьогодні можна ознайомитися. Він розглядався на балансовій комісії, яка займається якраз комунальними підприємствами. Рекомендую виходити самостоятельно на «Прозоро». Для того, чтобы когда мы приняли, вы не рассказывали, что вы не знаете, как вы хотите, и вам надо учиться, вы не можете, вы не понимаете. Зі змінами, але проєкт рішення міськвиконком підтримав. Запропонували до проєктів рішень щодо регуляторних актів включити мораторій на встановлення рекламних білбордів на проспектах Центральному та Героїв України. Цю пропозицію також було підтримано. Було в порядку денному і єдине неекономічне питання. Наступний рік на Миколаївщині оголошено роком Андрія Антонюка. Йому б виповнило 75 років. Ми пропонуємо встановити честь Антонюка Андрія Данилча, меморіальну доску на домі, в якому він прожив практически 34 года с момента переезда в город Николаев. Вы знаете, что Антонюк уроженец Николаевской области, он родился в Первомайске. Известный художник, народный художник Украины. Члени міськвиконкому це питання підтримали. Меморіальний дошці Андрію Антонюку бути. На черзі вирішення організаційних питань. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївські правоохоронці припинили діяльність онлайн-порностудії. Жителька обласного центру шукала дівчат серед соціальної мережі і пропонувала роботу. За те, що вони роздягались перед камерою, отримували заробітну плату. Співробітники відділу протидії кіберзвочинам отримали інформацію про те, що на території Миколаєва діє онлайн-порностудія. Поліцейським вдалося з'ясувати, організувала протиправну діяльність місцева жителька. Орендувала приміщення, постійно змінювала місце розташування. Модели знаходила через соціальні мережі. Молоді дівчата оголювались під час відеотрансляції. За ці відео організатори отримували кошти. Баланс 400 доларів 23, файли 0, общий баланс 400 доларів 23. Статус аккаунта підтверджений. Під час слідчих дій поліцейські знайшли докази протиправної діяльності, а саме примірники порнографічної продукції. В ході обшуку правоохоронці виявили 6 веб-модели, серед яких були і неповнолітні. Вилучили комп'ютери, веб-камери, мобільні телефони, платіжні картки та звіти. Указано план от 04.09.2017 по 10.09.2017. После чего разграничение утро, день, вечер, ночь с числами, указание Нидерланды с именами. Наразі вирішується питання щодо повідомлення про підозру організатору студії. Жінці загрожує позбавлення волі строком до 7 років ув'язнення. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Протягом доби на Луганському напрямку було гаряче, а саме на підступах до Кримського. Тут відбулось бойове зіткнення, яке тривало майже 8 годин. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Українськими бійцями було знищено 4 окупантів, ще 5 поранено. На жаль, загинули 4 наших герої, а 2 було поранено. Окрім того, російсько-терористичні війська вели вогонь по оборонних укріпленнях сил АТО біля Кримського з 82-мм мінометів та легкого піхотного озброєння. Зі стрілецької зброї і великокаліберних кулеметів противник турбував оборонців Новоолександрівки, а на Світлодарській дузі під гранатометний вогонь потрапили захисники Луганського. На Донецькому напрямку найгарячіше на Приазов'ї. Одразу ж, як підрозділ зайшов до Авдіївської промзони, ворог вирішив перевірити його на міцність. Да не, нормально. Это война. Ну, может, потому что, как правильно сказать, попадаются нам такие объекты, которые находятся постоянно в центре событий. Вот. Ну и постоянно противник пытается куда-то влезть, прорваться. В результате получають по шапці і обіжені виходять. Тільки ми заїхали, одразу почалися обстріли з стрілкової зброї, з РПГ, з мінометів. Були безпроривні там, 5-часові бої. Ну, одразу з ними познайомились, дали достойну відповідь. Ну, вони, походу, обидились. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 7 разів порушили перемир'я. Внаслідок бойових дій 5 військовослужбовців загинули, ще 4 отримали поранення. Стан здоров'я одного воїна важкий. Втрати ворога за цю добу 17 чоловік, 8 загиблих і 9 поранених. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І далі до подій. Миколаєві підбили підсумки конкурсу «Волонтер року» та нагородили переможців. Докладніше про це у відеоматеріалі. Понад 30 волонтерів та волонтерських організацій Миколаївщини були нагороджені в різних номінаціях, таких як «Кращий волонтер в сфері соціальної діяльності, освіти та виховання», «Краща волонтерська організація» та інші. Конкурс відбувся за підтримки облдержадміністрації. Навіть в країни з потужними економіками, але в них також дуже сильно розвинутий волонтерський рух, тому що ну, не всі питання держава здатна охопити, навіть держава з дуже потужною економікою. А в Україні, яка зараз знаходиться в стані війни з Росією, цей рух ну, він дуже потрібний. І всі ми пам'ятаємо, що на початку цього протистояння ну, багато в чому завдяки саме волонтерам і вистояли. Волонтер Сергій Соломон від початку війни на сході України особисто доставляє допомогу зі свого господарства нашим військовослужбовцям. А крім того, за 2 місяці забезпечив всі школи Арбузинського району керамічним посудом.
Я рахую, що кожен українець, який себе поважає, повинен якось в цій ситуації якось допомагати, по крайній мірі, сам собі допомогти, щоб звільнитись від цих всіх проблем, які у нас зараз настали на Україні. Проєкт одного з миколаївських вишів «Освіта не має вікових меж, навчання людей поважного віку» також отримав нагороду за багаторічну волонтерську діяльність. Ми працюємо уже 7 років на волонтерській основі, і до нас можуть приходити люди пенсійного віку для того, щоб навчитися комп'ютерній грамоті, іноземним мовам, педагогіка, психологія, фітнес, хореографія, вокал. Тобто всі академічні дисципліни і організація досугової діяльності. І дуже попитом, особливо в останні роки, користується наша громадська організація. Заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Бонь нагадав, що вже 5 грудня на Миколаївщині відзначатимуть Міжнародний день волонтера. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок, співробітники Миколаївської обласної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова організували незвичний культурний захід, присвячений музичному напрямку «New Age». Поціновичі не тільки прослухали диско-лекцію, а й переглянули відеокліпи найвідоміших представників цього стилю. «New Age» – це жанр музики з легким та ненав'язливим звучанням. Виконавці, які творять у цьому стилі, часто звертаються до тем живої природи та національних культур. У композиціях переважають невимушеність та низький темп, звучать голоси птахів або плескіт хвиль. Тому така музика часто використовується творчими людьми для релаксації та в пошуку натхнення. Прихильниками цього напрямку насамперед є ті, хто шукає не драйв, а спокій. Любий чоловік, який любить гармонію в музиці, він, звісно, звертить на неї увагу, вона йому буде подобатися. Тому що в ній присутствують гармонічні звуки, які присутствують на планеті. И они являются ярким контрастом по отношению к той техномузыке, к которой привыкла современная молодежь. Поэтому мы здесь видим достаточно пожилых людей. Перший альбом у стилі New Age датований 1964 роком. Його записав американський джазмен Тоні Скотт. Порівняним розквітом жанру вважаються 80-ті роки минулого століття, коли підвищилась цікавість молоді до епохи європейського середньовіччя. Мотиви цієї тематики прослідковуються у багатьох New Age композиціях. Однак зараз така музика не користується популярністю у поціновувачів. Нужно, мабуть, мати определенний внутрішній настрой, щоб інтересуватися цим направленням. В чому він заключається? Настрой, пожалуй, заключається в тому, що человека может не совсем удовлетворять интенсивность духовной жизни, которой он обычно живет. То есть увлекать этим направлением люди ищущие. В Україні немає виконавців, які б творили в жанрі New Age, а от в Європі кілька зірок світового масштабу працюють саме в цьому стилі. Найвідоміші серед них – Енія, Енігма, Ера. Володимир Степанов, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня вже о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.